Вітаємо! З вами канал МІК, і ми розказуємо простими словами про міграцію, кордони і свободу пересування. Сьогодні поговоримо про те, до яких країн Європи і за яких умов можна поїхати без візи у цьому страшному вересні 2020 року. Ми не включаємо такі умови, як дозвіл на працю або родинні зв'язки з громадянами ЄС. Йдеться саме про чистий безвіз і більше чи менше туристичні подорожі. Якби це був рейтинг, то перше місце у ньому посіла би Болгарія. Єдина країна ЄС, яка не висуває жодних додаткових вимог до громадян України. Чистий безвіз, як він є? Без візи можна подорожувати і до Хорватії, якщо ви турист і маєте тому документальне підтвердження. Наприклад, заброньований і оплачений готель, місце в кемпінгу тощо. Також потрібно мати свіжий результат ПЛР-тесту, без якого на туриста чекає 2 тижні карантину. Крім того, на самоізоляцію доведеться піти в Україні після повернення. В'їжджати можна і до Угорщини. Для транзиту тривалістю до 24 годин або, увага, якщо ви можете документально підтвердити, що вже перехворіли на коронавірус протягом останніх півроку. Польща відкрита для власників карти поляка, однак після в'їзду потрібно пройти самоізоляцію. Крім того, українці можуть в'їжджати до Словенії, однак там теж мають пройти 14-денний карантин. Також наразі ЄС вважає безпечними 11 країн за межами Союзу. Ті громадяни України, які є їх резидентами, можуть спокійно в'їжджати до абсолютної більшості країн ЄС і Шенгену. Зокрема, варто звернути увагу на доволі близьку до нас Грузію та Канаду, де мешкає багато громадян України. Поза ж межами ЄС громадян України приймають Чорногорія, Албанія, Сербія, Північна Македонія, Білорусь, Вірменія, Туреччина. Деякі з них, як Сербія, вимагають тест на в'їзді, деякі, як Албанія та Чорногорія, ні. Однак варто враховувати, що Албанія, Вірменія, Північна Македонія і Чорногорія зараз перебувають в українському червоному списку. Тож після повернення вам доведеться здати тест або відбути самоізоляцію. Оскільки ситуація постійно змінюється, будь ласка, стежте за офіційними джерелами. Деякі з них ми наводимо під відео. Дякуємо, що були з нами, і підписуйтеся на канал МІК.